Привіт, це Гаврищак, і сьогодні стартуємо із приємних новин. Італійці суттєво полегшили життя усім українцям, змінивши правила в'їзду до країни. Тепер провакциновані українські мандрівники мають право на в'їзд без обов'язкового 5-денного карантину. Щоправда, є деякі умови. За наявності негативного результату ПЛР-тесту або антигенного тесту, а також зеленого сертифікату Green Pass європейського зразка, про завершення повного курсу вакцинації однією із затверджених Європейським агентством з лікарських засобів вакцин Pfizer, Johnson & Johnson, Moderna, AstraZeneca. Якщо вірити італійцям, правила в'їзду вступають у силу від сьогодні і діятимуть до 25 жовтня, що суттєво спростить життя як подорожувальникам, так і колишньому вічному міністру. Скільки ж років вірної служби варто й відпочити? Це Юра Гаврищак, Вісті.UA, і сьогодні ще про таке. Невидимка, водій Трухін. Надамбітна Верещук. Звісно, найвідоміша легенда про корабля-привида – це, звичайно, історія про летючого голландця. Перша згадка про нього з'явилася 1795 року. Але якщо ми знайшли транспортний засіб-привид, то от привида-водія довелося чекати ще 226 років. Якщо б хто не знав, то це Олександр Трухін, він заступник голови Комітету Верховної Ради з питань бюджету і один з основних діячів «Слуги народу». І так склалося, що Трухін скоїв в столиці ДТП. Шестеро людей постраждало. Аварія за участю депутата «Слуги народу» Олександра Трухіна. Він влетів в авто, в якому їхав голова суддівського комітету Української асоціації футболу Лучано Лучі. Далі почалась магія. Трухін захотів, щоб новина про аварію зникла. От я зараз це почистю, уберу. Її почистили, до ЗМІ почали звертатись, аби за 200 баксів потерли стрічки новин. Саме так і сталося. Спровокував зіткнення саме нардеп. Він перевищив швидкість і втратив керування. Погодьтесь, доволі дивна історія, враховуючи спершу це. Господин Уманський просто алкоголік. А потім, як подейкують це. Сам водій, а також його пасажири були в дуже сильному алкогольному сп'янінні. Зрештою, ДТП Трухіна не коментують ані в поліції, ані в «Слузі народу». І чому так могло статись? Хіба що насправді депутат? Гаррі Поттер. І не тільки через окуляри. По-перше, він має здатність до зникнення усіх про нього згадок. Що це? Що-то вроді мантії? Ну, давай-ка надень ее. Вау! Думаєте, то все українські ЗМІ погані, що прибрали новину? Просто її писали чорнилом, що зникає. В аварії, на щастя, усі вижили. Є поранення. Навіть, кажуть, в Трухіна шрам може бути. І врешті, це ж «Слуга народу» не просто так вимагав прибрати новину. Він боїться, що про нього дізнається Володя де Морт. А от ти. Ти зараз умреш. І ще більше почне сюди потикатись, тому шукати якихось інших причин зі зникненням новин про Трухіна точно не варто. Можна швидко бігати чи високо стрибати, бути сильним, знати різні прийоми і давати всім прочуханки на татамі. Але набагато важливіше бути сильним духом. Тоді набагато легше завоювати повагу, незалежно від того, яке підсумкове місце ти здобув у змаганнях. Українські паралімпійці наче до форту Буаяр потрапили. Медалі сипляться, Україна у топ-5 неофіційного заліку. Золотих медалей уже більше десятки, але дехто примусив говорити про себе, завоювавши срібну нагороду. Ігор Цвітков не дуже поспішав фотографуватися з представниками країни-окупанта. Москаль мені не земляк. Бендерець! Картина варта пензля Рембрандта чи Ель Греко. Я грибу, я кайфану, хлопці. За перебріком, як завжди, запалало. І розрив жопи вам гарантований. Бо у них і з якої ноги встав. Сьогодні тувинець бачить із нами тісний зв'язок. Український народ – це братський народ. А завтра цей самий тувинець дає наказ братній народ вбивати. Візьмемо автомати і підемо. Підтримую Путіна, правильно. Треба їм показати, що вони з себе. В країні да, давно гасити пора їх. А це Павел Рожков. Не досить, що його поставили керувати паралімпійським комітетом без прапору і без гімну. Ельфи, гноми, хобіти – невідомо, хто це взагалі.
Та ще й тепер хто знає, як реагувати на вчинки українських атлетів. Чи то ще один народ, чи то уже вороги. Вирішив просто вдати дурника. Шеф місії команди Паралімпійського комітету Росії Павло Рожков припустив, що це може бути пов'язано з коронавірусними обмеженнями. Поки біг, то ніякі ковідні обмеження українця не турбували, а тут зненацька налякався вакцинованих спутником паралімпійців. Згрубша публіка тут не перебірлива, чим годуєш, те і їсть, тому можна ще кілька варіантів підказати. Цвітков боїться висоти, тому вирішив не дряпатися на найвищу сходинку п'єдесталу. Або він просто вважає себе нефотогенічним і не захотів псувати фото російським красенням. А ще, може, має поганий зір, тому й не впізнав, що поруч брати росіяни. Взяла ті окуляри, беру, вдягаю, дивлюсь, а там твою мать. Думав, прокляті американці. Хоча ні, росіян упізнати можна і з поганим зором. Там русський дух, дух! Там русський дух! Там пахне! Кажуть, добряче несе чи то мельдонієм, чи то мистецтвом відомого російського митця, скульптора Бопосова. Там реально цим пахне. Давнє англійське прислів'я каже: «Цілься у зорі, аби влучити у місяць». Мова про те, що результат не завжди відповідає амбіціям, але високі цілі перед собою однозначно треба ставити. Українським державотворцям у цьому плані не займати самовпевненості. Деякі бажають очолити країну, але в них, на щастя, не виходить. Києву в президенти. Щоправда, у парламенті є одна депутатка, який не сидиться на місці і на досягнутому зупинятися не планує. Маленькими кроками рухається до втілення мрії. Із наближенням осені в українській політиці запахло вітром кадрових змін. «Слуга народу» анонсувала важливі кадрові зміни в уряді. Конкретних імен та посад поки немає. Але дехто точно робить ставки. Бо звільнення ледь не єдиного професійного міністра. Арсен Аваков очолював МВС понад 7 років, і це найдовше з усіх. Додало інтриги. Робити прогнози – справа невдячна, але ми точно знаємо, чия відставка бажана для «Слуги» Ірини Верещук. Верещук заявила, що готова стати міністром оборони. Амбіції голови Комітету з питань безпеки та оборони не дивні. Ірина служила в Збройних силах. Офіцерка, вона має колосальний військовий досвід. Поїхала на полігон, пам'ятала гранату, постріляла з автомата. Головне не керувати відомством, як рідним містом. Порізала хіба дерева в парках, а решту, що могла, то продала. Не дуже приємна жіночка. Я не можу сказати, що вона щось для Рави доброго зробила. Тоді довго не протримається. Чутки про нову посаду для Верещук ходять вже півроку. І поки це просто чутки. Та якщо Збройні сили не йдуть до Верещук, вона йде до них. Верещук злетіла над Києвом. Це наче дежавю. Так, бо пані Ірина вже пролетіла над Києвом у провальних спробах стати його очільницею. Все, що може зараз – цькувати Кличка. Він, як політик, безсилий. Откуда ти і хто? Верещук політала на американському транспортному літаку. Напевно, думає, що він вразить киян сильніше за парасолю. Або настільки впевнена в собі, що вірить у призначення в Міністерство оборони та дає українцям шанс звикнути до себе у військовому образі. Цар во дворця, цар во дворця. Пані Ірина не скористалась шансом стрибнути з парашута, бо розуміє, для цього потрібні вміння. Тому, якщо вона раптом стане очільницею Міноборони, очевидно, що зміниться спершу. Високомобільні десантні війська від парашутів перейдуть до більш зручних депутацій парасольок. Це був Юрга Верещак, Вісті.UA, і не забувайте про Фаріда та Глобалайз. Сьогодні він розповість про сексистський скандал із пам'ятником у Мюнхені, а також про проблеми продажу 3D-зброї у Штатах.